Проводиться набір на роботу в саду збирати яблука. Робота знаходиться в околицях міста Дрезден. Потрібно багато людей. Зарплата від 2,5 тисяч євро можна заробляти чистими. Також допомагають зробити параграф 24. Якщо вас цікавлять детальніші умови, залишайте ваш Viber в коментарях або пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, я скину вам детальні умови про цю роботу.